Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Відсьогодні на Хмельниччині змінилася процедура складання іспиту із водіння. Які нововведення діють? На ринках Хмельниччини почали продавати херсонські кавуни. Як перевіряють ягоди перед продажем? У Хмельницькому на завершальному етапі облаштування першого інклюзивного дитячого майданчика. Що потрібно знати про призначення нових гойдалок? 20 осіб сьогодні здавали іспити на водійське посвідчення у регіональному сервісному центрі МВС України в Хмельницькій області по-новому. Зокрема, стала обов'язковою фото- та відеофіксація іспитів. Про це кореспондентам Суспільного розповіла спеціалістка зв'язків із громадськістю центру Людмила Лужняк. Подробиці далі у сюжеті. Якщо все правда, беріть між установки, під вас використовувати, ознайомитися. Давайте згодно розпочати. Ваше прізвище, ім'я, побачити. Далі йде завдання і готові відповіді. Одна з них є правильною. Читаєте, вибираєте відповідь і ставите наступне питання. Хмельничанин Сергій Подолян складає іспит з теорії. На моніторі комп'ютера вказаний час, а його відповіді фіксує камера відеоспостереження. Зеленим кольором відображаються правильні відповіді, червоним – неправильні. За 20 хвилин учасник екзамену Сергій Подолян має відповісти на 20 питань. При цьому допускаються дві помилки. Я вже знайшов свої помилки. Буду перездавати, звісно. Сергій Подолян допустив три помилки, відтак іспит не склав. Йому вручили документи на перездачу, розповідає адміністраторка територіального сервісного центру Вероніка Підвисоцька. Це дуже позитивно для тих людей, які, можливо, якщо не склали іспит, вони не згідні з правилами. Тобто вони зараз мають 10-денний термін, мають право оскаржити це рішення, подивитися відеофіксацію, ми можемо зібрати комісію і вирішити, чи дійсно правильний був результат іспиту, чи ні. Зберігається воно протягом 3 місяців. Раніше воно було запроваджено, відеофіксація, зараз вона є просто обов'язковою, людина відмовитись від неї не може. А це екзамен по практиці. Камеру відеоспостереження встановлюють у салоні автомобіля. Голуб Артем Сергій, перший етап практичного іспиту на категорію Б з маршрутом ознайомлення? Так. Так. Починайте рух. Завдяки відеофіксації процес спостерігається як на дорозі, так і всередині самого автомобіля. Можна побачити, чи були ті помилки, які екзаменатор зазначив, чи ні. На практичний іспит виділяється від 30 до 60 хвилин. Зараз вже є обов'язкова відеофіксація. Громадяни не мають права відмовитися. До сьогодні вони мали таку можливість. Але завжди процес іспитів був... здійснювався під наглядом екзаменаторів, екзаменаційної комісії, був присутній на екзаменації чек-лист. Це обов'язковий документ, з яким ознайомлюється кандидат у водії. Він обов'язково ставить там підпис. Таким чином засвідчує те, що він погоджується з рішенням екзаменації. Якщо не погоджується, знову ж таки може бути оскаржено. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині зафіксовано 20 нових випадків інфікування коронавірусом. Це останні офіційні дані на цю годину. З них 8 випадків виявили у Шепетівці, 3 – у Летичівському районі, по 2 – у Хмельницькому, Красилівському, Старокостянтинівському і Теофіпольському районах, 1 – у місті Старокостянтинів. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, всього в області зафіксовано 962 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, одужало 815 осіб, 22 летальних. Найбільше інфікованих у Дунаєвецькому районі – 195, у Кам'янець-Подільському – 150, у Старокостянтинівському районі – 133 випадки. Не зафіксовано коронавірусної інфекції у Віньковецькому та Новоушицькому районах. Ми продовжуємо випуск новин. У Хмельницькому на завершальному етапі облаштування першого інклюзивного дитячого майданчика. Про це Суспільному розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, будували ігрову зону 2 роки, із міського бюджету на це витратили 3,5 мільйони гривень. Наша знімальна група поцікавилась, що кажуть спеціалісти, які працюють із дітьми з інвалідністю, про ігровий комплекс та чи знають про призначення нових гойдалок батьки. Подробиці далі.
Це сквер імені Тараса Шевченка, що у середмісті Хмельницького. Після реконструкції встановили нові сучасні гойдалки, на яких можуть розважатися і діти з інвалідністю. Такі майданчики необхідні для соціальної адаптації, розповідає директорка Хмельницького інклюзивного ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. Головне, що тут дотриманий принцип включеності у процес. Включеності в процес дитини з особливими потребами у загальний процес з іншими дітьми. І це дуже важливо. Інклюзія – це не лише про дітей і не лише для дітей з особливими потребами. Це взагалі про доступність для різних категорій громадян, в тому числі звичайних дітей. Батьки шестирічної Валерії, яка пересувається на візку, діляться, що такі майданчики вкрай необхідні. Вони часто приїздять сюди. Додає, мають нові гойдалки і недоліки. Нам дуже приємно, що для наших дітей робляться гойдалки, тому що це для них соціалізація, але вони не дуже зручні. І якщо я прийду на майданчик з дитиною сама, мені буде незручно посадити дитину, завести на цю гойдалку, тому що вона дуже важка. Ця брама, яка знімається, і коли заїжджаєш, гойдалка вже починає рухатися, і бажано, щоб на підйомі були якісь обмежувачі, щоб колеса не їздили туди-сюди, поки ми встановлюємо на стопи колясочку. Про призначення ігрових об'єктів на майданчику та те, що вони адаптовані для діток на візку, мало хто знає з батьків, говорить Алла Рижак. На її думку, доцільніше було встановити інструкції з використання гойдалок. Для наших дітей це не просто забавка, це можна прирівняти до реабілітаційних занять на вестибулярний апарат. Наша дівчинка в захваті взагалі від цих гойдалок, і ми з іншого мікрорайону спеціально їдемо сюди. Дуже важливо, вони на одному майданчику з нормотиповими дітьми, і в них є приклад і стимул для того, щоб займатися, швидше стати на ніжки і гратися разом з дітками. Реабілітолог Андрій Моремуха розповідає важливість таких майданчиків. В першу чергу такі майданчики, вони направлені для того, щоб суспільство бачило, що серед нас є особи з інвалідністю і розуміло, що вони мають відповідні потреби. Вони також мають бути в суспільстві, мати бути серед здорових людей, для того, щоб вони не відчували того бар'єру. Починається все з малку, і якщо немає цього процесу, потім людині важко знайти роботу, якщо вона може працювати, людині важко орієнтуватися, набути якихось соціальних навичок. Чоловік нам розповів та показав, як використовувати дане ігрове обладнання. Качелька, вона предназначена для візочників. Кращого варіанту не придумаєш, тому що так дитина взагалі, її треба буде піднімати, садити на качелю, а так вона разом з візочком може заїхати на качельку. Ось таким чином опускаємо. Батьки можуть перевезти дитину на інвалідному візочку безпосередньо на цей ліз, на цю качельку, і піднімаємо. Стосовно безпеки безпосередньо брати, тут є що доопрацьовувати. Тут гумове покриття ми бачимо, не бачимо. Не бачимо відбойників, не бачимо м'якого поручня. Поруч встановлена ще одна гойдалка, на якій одночасно можуть кататися діти з інвалідністю та решта малечі. Щоб брати цю качельку, великий мінус, тому що, опять же таки, брати діток на возиках, ми маємо бар'єр до сантиметрів 20. Є батьки, які не мають можливості, наприклад, підняти дитину. У нас раніше взагалі нічого не було. То добре, що маємо, ми будемо якось адаптуватися під те, що маємо. Це перший майданчик у Хмельницькому, де встановлені гойдалки для дітей з інвалідністю, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Вибирали з того обладнання, яке в принципі є, воно не дуже поширене, його не дуже багато. На жаль, вибір не такий великий. Проєктували об'єкт спеціалісти управління ЖКГ спільно з проєктною організацією, відповідно, добирали то обладнання, яке є не тільки зручним для використання, а й безпечним. Також на дитячому майданчику у парку Шевченка встановлені і інші атракціони. Деякі з них ще на завершальному етапі реконструкції. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
На ринках Хмельниччини почали продавати херсонські кавуни. Про це Суспільному розповіла завідуюча лабораторією ветеринарно-санітарної експертизи номер 1 Держпродспоживслужби Хмельницького Ніна Бачмага. Як перевіряють ранні кавуни на вмістні тратів та що роблять з тими, що перевірку не проходять, дізнавалась наша знімальна група. Подробиці далі. Хмельничанка Ольга вперше сьогодні купує кавуни на ринку. Думаю, що вже в цей час вже там вони мало повинні бути нітратні. Я про це знаю, бо ми проживали в Херсоні, то це вже якраз почався пік, коли кавунчик вже такий достиглий, що вже можна вживати його. Це кавуни з Херсонської області, розповідає власниця торгівельного місця Тетяна. Жінка каже, що перед тим, як реалізовувати продукцію, необхідно отримати висновок з лабораторії. Тільки машина заїхала в базар, одразу підходить санпідемстанція, відбирають нас кавун, роблять проби і приносять нам висновок. Минулого року у цей самий період на цій торговій точці продавали фуру кавунів за день. Цього року попит зменшився, ділиться жінка. Просто прохолодна погода і того трошки він йде так, не так, як би хотілося. Ну, в принципі, от за два дні продається машина зараз. Для дослідження з автомобіля, який щойно заїхав, на територію ринку відбирається два кавуни. Він заїжджає, має документ такий, товаротранспортна накладна. Це обов'язково воно повинно бути. Оглядається машина, номер, оглядається, чи він опломбований. Перевищення нітратів у кавунах в цьому році не фіксували, додає чоловік. Якщо таке трапиться, складається акт і товар не допускається до реалізації. На Хмельницькому центральному продовольчому ринку також почали реалізовувати баштані культури. Їх перевіряють з кожної нової партії. З кожної частинки ми підрізаємо по шматочку всі неїстівні частини. Ми видаляємо. Після чого натирають кожний шматочок на пластмасовій терці, аби продукт не окислювався і дослідження було коректне, зазначає лікарка. Відважуємо 10 грам даного кавуна. Ось щоб ми побачили, скільки в нас нітратів в даному кавуну, ми додаємо 50 мл галонів. Потім хвилину перемішують підготовлену пробу, розміщують у спеціальний прилад та очікують 3 хвилини. Зафіксували 1,79 мг на кілограм. Тобто даний кавун, нітратів тут дуже мало, при нормі до 60 мг на кілограм. Тобто він допускається до реалізації. На ринках контролер не надасть торгового місця без експертного висновку, запевняє завідуюча лабораторію Ніна Бачмага. Рахуються вони ранні кавуни, але враховуючи те, що і аналізуючи те, що спочатку от сезону ми проводимо лабораторні дослідження, жодного виявленого випадку з надлишковим вмістом нітратів не було виявлено. Купувати кавуни потрібно лише в тих місцях, де організована торгівля. На стихійних ринках цього робити не можна, додає Ніна Бачмага. Солодкість кавуна залежить від сорту, а не від форми, каже продавчиня Людмила. Жінка розповідає, на що потрібно звернути увагу при виборі кавуна. Багато хто розказує, що по кінчиках перевіряти. Це неправда, бо якщо кавун, кінчик зелений, він наоборот свіжий. Коли дуже сухий, він вже просто не свіжий, вже давно з поля. Колір повинен більш вираженіший бути цієї полоси. Тоді він такий стигліший. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Фундук, хурма, мексиканський банан азіміна, їстівні каштани та екзотичні ягоди ірга – це все росте та плодоносить у розсаднику Тетяни Васильєвої у Хмельницькому районі. За її словами, посушливі осінь, зима та пізні заморозки навесні призвели до втрати урожаю багатьох культур, притаманних нашій кліматичній зоні. Наша знімальна група побувала на одному із розплідників у Хмельницькому районі, аби дізнатися, яких врожаїв, овочів, фруктів та ягід чекати цього літа та восени. Подробиці далі. Садівниця Тетяна Васильєва, господиня розплідника неподалік Хмельницького, каже, за 30 років роботи в 2020-му в неї вперше не вродили кісточкові. Персики дуже погано зав'язались, з абрикосів 40 дерев тільки одне, а личі взагалі немає, черешень почти не було, вишень дето 30%. Помічниця Наталія Тернопольська розповідає, напрацювалася цього року біля городини, особливо біля огірків. 4 рази ми їх сіяли, пересівали. Помідори садили на розсаду з теплиці, але був мороз і вони з 200 корчів, от пару штук осталось, вони померзли. Ми помідорів збирали до тони, всіх угощала, от, огірки теж всіх угощала, солили, все. Городина померзла в травні, каже Наталія Тернопольська. 9 та 27 травня тут були заморозки. Вже давно таких морозів в травні не було, в кінці травня такий мороз.
все мерзло. Французький сорт «Цунамі» кожного року відкривав абрикосовий сезон. Уже в червні на ньому дозрівали плоди, та не цього року. Прийшли 9 травня, всі плоди лежали на землі, все «Цунамі» впало. Із 40 сортів абрикос в цьому господарстві після заморозків вистояв український пізній сорт «Київський красень». Тетяна Васильєва називає себе в сенсі вибору сортів патріоткою, бо віддає перевагу вітчизняним селекціям. І каже, цього року пересвідчилася в правильності свого вибору. Із мигдальних горіхів, які в цьому господарстві вирощують 15 сортів, краще від решти плодоносить український Делон. Садівниця додає, добре показала себе хурма «Соснівська-2» української селекції, плоди якої дозрівають в нашій кліматичній зоні в вересні. Із крупноплідної аличі цього року плодоносить лише вітчизняний сорт «Генерал». Ця алича, як і яблуня української селекції «Амулет», кожного року дають великі врожаї, розповідає садівниця. І «Еліза», і «Красномясі», і французи, і німці, і різні. У мене дето 120 сортів яблунь. Але наш амулет кожен рік є. Найкраще цього року в розпіднику вродили груші. Садівниця говорить, їх обробили спеціальним розчином, кріопротектором, який підвищує температуру дерева на 3-4 градуси. Саме цей винахід українських науковців дозволив деревам перенести пізні заморозки. Не бракуватиме цього року й винограду та ожини, щоправда, тільки морозостійких сортів. Та травневі заморозки не єдина проблема, через яку цього року в садівництві стався колапс. Розсадник знаходиться за 25 кілометрів від Хмельницького. Його власниця Тетяна Васильєва стверджує, що від весни і до цієї пори тут був всього один дощ. Води в господарстві не вистачає. Щоб затримати вологу, ґрунт мульчують, рослини щодня поливають водою з криниці. Через брак вологи немає малини, кілька центнерів якої заморожували щороку. 100 років такого не було, щоб була така тепла зима і безсніжна. Якщо нема малини, буде ожина. Не буде ожини, буде ірга. У ягіднику дійсно всього доволі, як і кожного року, розповідає помічник Петро Мазур. Кожного року вони родять і кожного року хорошо. Крім звичних для нас ягід, вирощують тут 40 видів високорослих чорниць із у п'ятеро більшими від лісових ягодами. З кожного невеликого куща, каже власниця, збирають відро ягід, як із нової для нас ягоди ірги канадської. Ці ягоди садівниця вважає перспективною культурою, багатою на вітаміни та смачною. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.